Добрий вечір. В ефірі телекомпанії СТВ. Як завжди у цей час програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Михайло Талпа, депутат Миколаївської обласної ради та голова Миколаївської обласної організації партії «Європейська солідарність». Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Михайло Володимирович, раді вітати вас у нашій студії. Є важлива тема для розмови, а саме розберемо вчорашню сесію Миколаївської обласної ради. Навіть не знаходячись в залі, а просто знаходячись біля монітору комп'ютера, ми спостерігали спалахи таких палких дискусій, ну і, власне, обговорення непростих і важливих тем. Одна з них – непрозорий розподіл коштів державної субвенції на ремонт доріг Миколаївської області. Як ви особисто оцінюєте ситуацію? Ви знаєте, Віталій, я, мабуть, почну трішки з іншого. Я сьогодні, мабуть, вперше у вашій передачі дам своє оціночне судження з приводу того, що взагалі сьогодні відбувається в обласній адміністрації і саме як проводить свою роботу голова обласної адміністрації. Чому? Тому що ми бачимо, що президент дав свою оцінку роботи Кабінету міністрів. Вже пройшло не так багато, не так мало, але й не так багато часу з одного боку, а з іншого ми маємо зупинитися, проаналізувати, що відбувається, і не робити тих помилок, які вже нароблені за цей навіть короткий час. Для того, щоб ефективно управляти сьогодні в області, потрібно мати спеціальні навики. Тобто, наприклад, людина спочатку працює в управлінні, в департаменті, потім, мабуть, керівником структурного підрозділу, потім заступником голови адміністрації, і потім колись людина стає головою адміністрації. І тоді за цей час, свій життєвий, вона набирає всі ті навики, які їй потрібні, частину навиків, які потрібні для керівництва області. З іншого боку, посада голови обласної адміністрації – це політична посада. І треба теж мати політичні навики, політичні знання для того, щоб ефективно комунікувати з політичними партіями, з депутатським корпусом і з депутатами. І третє, що потрібно – це потрібно знати область. Треба знати дороги, треба знати вулиці, треба знати райони, треба знати проблематику і треба знати людей. І от коли у людини є всі ці навики і компоненти, про які я сказав, три складових – знання місцевості, адміністративні знання, так, господарські, і політичні, то тоді тобі легко приймати правильні і виважені рішення, які дозволять області розвиватися. Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо, що рішення, які приймалися останнім часом, вони в якійсь степені були досить помилковими і які призводили до негативних наслідків, таких як перекриття доріг під Миколаєвом по лінії об'єднання територіальних громад, таких як перекриття доріг в місті Первомайській по лінії виділення коштів на ремонт доріг. І таких прикладів ще досить багато. Навіть на вчорашній сесії ви бачили, люди приходили зі своїми проблемами. Так от, для того, щоб не перекривалися дороги і не приходили люди на сесії, для цього потрібно, щоб влада працювала ефективно. І от коли замість того, щоб працювати ефективно, влада займається тим, що намагається знайти, хто винен в цих прорахунках, от тоді виникає проблема, що з одного боку не вирішуються проблеми в області, область зупиняється, не рухається. От. З іншого боку, ми маємо постійні конфлікти. От ми ж мали конфлікти минулому році, в 2019-му, ви пам'ятаєте, була створена штучна криза в обласній раді. До чого вона призвела? До втраченого часу. І до того, що ми надіялися, що у 2020 році ми запрацюємо вже в нормальному режимі. На сьогоднішній день ми бачимо, що виїзди голови обласної адміністрації по районам і в місто Первомайське, і в інші міста, виступи на сесії обласної ради чи коментарі журналістам, білою ниткою по всім виступам іде, що хтось винен, депутати обласної ради, хтось там щось зробив і так далі, і тому подібне. І оце, я вважаю, це потрібно зупинити. Тому що сьогодні область рухається не в тому напрямку, сьогодні область має багато проблем, а голова адміністрації шукає винних. От я почав би з цього. Добре. Але, в принципі, коли вчора обговорювалося питання, ну, власне, розподілу ділу більше, ніж 500 мільйонів гривень, які область отримує на ремонт доріг у 2020 році, депутати також досить емоційно висловлювалися на адресу обласної адміністрації взагалі, ну і голови окремо взятого також. Тобто, ну, власне, як це, з'ясування стосунків, воно, напевно, можливе, але, в принципі, що робити з дорогами? Ваша ситуація стосовно непрозорого
а воно дійсно, напевно, таке є, розподілу досить значної суми на дороги, які в цьому році Миколаївщина вперше отримала. Ситуація з дорогами штучно створена адміністрацією. І ось пояснюю в чому. Вони спрямували перелік. За правилом, за звичаями, цей перелік передається на транспортну комісію в обласну раду і на бюджетну комісію в обласну раду. І депутати на цих комісіях розглядають переліки, вносять зміни, вносять свої рекомендації. Глави об'єднаних територіальних громад, адміністрації, районні ради всі вносять зміни. І коли список узгоджений, він затверджується, відправляється на затвердження до Укравтодору та Кабміну. Така була завжди процедура, і вона зрозуміла. Ця процедура почала працювати, до речі, тільки з 2018 року. Чому? Тому що дороги з індексом О і з індексом Е до 2018 року вони взагалі були державними, і ми не мали цих коштів. І дійсно добре, що у 2018 році запрацював дорожній фонд, він працював на 50% у 2018 році, він працював на 75% у 2019 році. І ось це перший рік, 2020 рік, коли дійсно фундаментально можна, ми маємо ресурс і можемо фундаментально потрохи покращувати ситуацію з аварійністю і з проїжджаємостю по нашим дорогам. І замість того, щоб дійсно зробити це комплексно, якісно і прозоро, глава адміністрації проігнорував комісії, проігнорував депутатський корпус, проігнорував районні ради, районні адміністрації, навіть тому, що до нас в обласну раду звертаються районні адміністрації, це ж їхня вертикаль. І таким чином відправили цей список на Київ. А коли люди вже отримали цю інформацію, звичайно, вони були обурені, тому що перекоси в розподіленні, тому що окремим депутатам по 9 мільйонів на їх округи. От. І, звичайно, все це призводить до того, що на сьогоднішній день область не може рухатись далі. При тому, що по законодавству вони мають погоджувати виділення навіть цих коштів з депутатськими комісіями. Хорошо, яке рішення узгодила сесія? Сесія прийняла наступне рішення. Повернути перелік доріг на транспортну комісію обласної ради. Управлінню інфраструктури допрацювати разом з депутатським корпусом цей перелік і тільки після цього його надати на затвердження на Київ. Це займе певний час. Ми його не втратимо просто? Якщо адміністрація не буде ставити палки в колеса, це вже буде, це відбудеться наступного тижня. Комісія вже збиралася транспортно щотижня. Уявіть собі, щотижня збирається транспортна комісія. Вона готова зібратися і наступного тижня. За яким принципом готові розподілити гроші? Або ви пропонуєте розподілити? Знову таки, тут треба знаходити баланс думок. Не можна ділити так, як хочуть лише депутати. Тому що має бути стратегія. І стратегія не пишеться на один рік. В чому сьогодні проблема? Проблема в тому, що управління інфраструктури просто сказало, 170 мільйонів, умовно кажучи, ми віддаємо на дорогу Березнігова та Баштанка. В той час, коли люди з Березнігова, то вже мають дорогу через Снігурівку, яку ми побудували, ми в ту сторону вже і так надали багато коштів минулі роки для того, щоб зробити із Березнігова, то і Снігурівки дорогу до Миколаєва. Тому, скажімо так, у людей є хоча б альтернативний шлях з Березнігова через Снігурівку до Миколаєва. Тобто Баштанка, Березнігова, це знову ті самі люди, але трохи коротше. Ну, розумієте, коли я вчора слухав цю історію про Баштанку, Березнігова, мені здається, це якась певна, ну, просто інерція працює. Там же мали створити госпітальний округ, і, власне, всі списи ламалися навколо того, що там просто немає зв'язку між Березнігуватим і Баштанкою. Тепер історія з госпітальними округами фактично обнулилася. Абсолютно. А інерція залишилася. Вчора наш колега-депутат Нівенщини сказав іншу історію, що чому гроші знову йдуть туди, тому що депутат Верховної Ради, який має бізнес в дорожній галузі, тяне до свого підприємства і в свою сторону, і на свій округ ці кошти. Я не можу підтвердити, не спростувати цю інформацію, це лише як гіпотеза. Але для того, щоб люди розуміли, що ж буде далі, треба було, щоб управління інфраструктури зробило наступне. Якщо ви пропонуєте в цьому році 170 мільйонів умовно дати на Баштанку Березнігувате, то ви маєте сказати, що в 2021 році ми даємо Доманівка, Веселинове, Миколаївський район. А в 2022 році ми даємо Нова Одеса, Єланець, Братське, Арбузинка. А в 2023 році, розумієте, і от тоді люди, депутати і громада розуміє стратегію розвитку на 5 років, які будуть дороги будуватися в 2020, 2021, 2022, 2023 році. І тоді цей поетапний план, він стає зрозумілий. Для того, щоб не рвати по шматочкам, розумієте, не робити по 2-3 кілометра. Люди не повірять. І так далі. Я думаю, що люди не повірять з одного боку, бо люди вже зневірені. Ніхто не повірить. А з іншого боку, хіба це стратегія, коли ви ділите гроші незрозуміло як, де, коли, ми дізнаємося це з преси, і люди розуміють, що поділили так, що, наприклад, місто Первомайськ взагалі не отримало нічого. Ну, тут також є колізія. А саме, в 20-х числах лютого Первомайськ дійсно збунтувався проти стану того доріг, який там є.
було перекриття траси, значить, Первомайськ не яма, зупинимо Армагеддон. Результатом цієї акції стало те, що туди приїхав голова Миколаївської обласної державної адміністрації, зустрівся з активістами і сказав: «Я дам вам 20 мільйонів на дороги, заспокойтеся». І тут знову ж таки виникає питання: ну, 20 мільйонів – це така серйозна сума. Що значить «я вам дам»? Де вона візьметься? Це знову ж таки приклад непрозорості. Віталій, це якраз приклад непрозорості з одного боку, а з іншого боку це те, з чого я починав. Що рішення приймається некомпетентно, не за планом, не за стратегією, а отак, з барського плеча я вам даю 20 мільйонів. Розумієте? Чому я вчора на сесії обласної ради, наша фракція Європейської солідарності, запропонувала виділити всім містам обласного значення тоді по 20 мільйонів? Я поясню. Тому що якщо ми декларуємо, що ми, наші міста, громади плюс-мінус рівні в своїх можливостях, в своєму розвитку, і вони мають плюс-мінус отримувати однакові суми за стратегію розвитку доріг і комунальних в тому числі, то тоді треба виділяти на всі міста обласного значення Очаків, Вознесенськ, Южноукраїнськ і Первомайськ по 20 мільйонів. І я вчора, насправді, спасав Стадніка, але він навіть цього не зрозумів. Тому що він заклав під себе міну. Уявіть собі, він приїхав з барського плеча, дав Первомайську 20 мільйонів. Завтра вийде Вознесенськ, перекриє дорогу. Післязавтра вийде, перекриє дорогу Очаків. Ви розумієте, що ви робите? Ви розумієте, що це не підхід стратегічний для розвитку автомобільних доріг в нашій області? А отак просто точечно вирішувати ці питання, вони якраз потім і призводять до того, що люди обурюються. Тому допустили одну помилку, допустили іншу, другу помилку. І замість того, щоб сьогодні зупинитися, прийти на комісію, розібратися з цією ситуацією, продовжують робити помилки далі. Але там ще ця історія потім отримала продовження. Вечором після сесії до цієї студії прийшов народний депутат 8-го скликання і зараз керівник обласної батьківщини Вадим Підберезняк. І він говорить, там серед іншого прозвучало, може люди не звернули увагу, що ці 20 мільйонів Первомайськ отримає тільки, тільки після того, як місто офіційно визначить межі міста. А це, в принципі, непроста і досить така по часу процедура, яка може зайняти певний час. Тому люди, в принципі, можуть і не отримати цих грошей. Це просто була обіцянка, щоб зняти напругу. Ви у нас депутат від Первомайська. Від Первомайщини. Від Первомайщини, так. Скажімо так. Да. Номер 36 округу, якщо так. Не помиляюсь. Власне, яке у вас бачення цього? Я вам скажу, що історія з межами – це взагалі історія, яка не стосується конкретно ремонту доріг. Це історія міста Первомайська і тих населених пунктів, які знаходяться навколо міста. І навіщо прив'язали до суми на ремонт доріг на Первомайськ межі міста, я, наприклад, не розумію. У мене відчуття, що це просто такий, вибачте мене за сленг, розводняк, для того, щоб потім сказати, ну у вас немає меж, ну тому ми вам і не дамо гроші. Навіщо пов'язувати ці два питання, я не розумію. Невже ви думаєте, в самому місті Первомайськ, в центрі міста не вистачає проблемних доріг, в які можна вкинути 20 мільйонів і буде ще на 20, а то й на 40 мільйонів, що робити? Без меж. Давайте не будемо робити те, що на межах. Давайте будемо робити те, що знаходиться в самому місті Первомайськ, а саме ті інфраструктурні артерії, які сьогодні, по яким рухається і громадський транспорт, і бізнес, і все інше. Ну і тут, можливо, ще невелике уточнення. Я ж правильно розумію, що ці 500 мільйонів, навколо яких зараз ламаються списи, не стосуються державних доріг. Н-11, Н-14 – це окрема стаття, те, що називається видатків, і це не про них. Абсолютно правильно кажете. Ці проблеми залишаються. 556 мільйонів – це дороги з індексом ОС і комунальні дороги по нашим громадам. Абсолютно правильно. Ну і тут вчора, коли депутати там досить жваво дискутували на сесії з цього приводу, якраз до служби автомобільних доріг Миколаївщини прийшли з обшуками правоохоронці. Нацполіція там досить оперативно розповсюдила прес-реліз, в якому вона сказала, що правоохоронні органи вбачають зловживання в роботі служби автомобільних доріг в 2019-2020 роках. У 2020 роках. Рік тільки почався. А поліція вже там бачить. Ну, я, власне, чому про це говорю? Коли ми говоримо про непрозорий розподіл грошей, про їх непрозоре використання, то це також один із сигналів, на які, напевно, також потрібно звернути увагу депутатам обласної ради. Це те, що називається в прив'язці до цієї історії.
Єдине, доповню вас щодо доріг державного значення. Насправді, в цьому році, чому я сказав, що можливо, це буде 20-й рік проривом для нас, тому що 4,2 мільярди на державні дороги – це значна сума. І дай Боже, щоб служба автомобільних доріг встигла їх освоїти в цьому році. Тому що плани амбітні, і я надіюсь, вийде в нас в цьому році Н11 завершити. Тобто, якщо все буде добре, то в кінці 20-го року ми з вами з Миколаєва зможемо поїхати в Кривий Ріг. Нарешті буде асфальт, починаючи від Калинівського кільця, і асфальт буде аж до самого міста Кривий Ріг, а там і Дніпро, місто Дніпро. Тому це для нас буде прорив з одного боку. І з іншого боку, така сама є амбітна сьогодні задача завершити навіть дорогу, в чому я сумніваюсь, Н14 в бетоні. Але якщо її не завершать, але хоча б зроблять більшу частину, я думаю, це теж буде прорив для Миколаївської області. На вчорашній сесії обласної ради дуже емоційним виявилося обговорення звернення обласної ради до президента, Кабінету міністрів, фонду держмайна щодо ситуації з розпаюванням землі державних підприємств в Виноградна долина та Степове. Ну, я не знаю, знову ж таки, голова обласної державної адміністрації, він там якийсь момент виходив з сесії, потім повернувся. І він якраз повернувся на цей момент. Він досить твердо заявив людям, які прийшли, працівникам цих підприємств: заспокойтеся, ви землю отримаєте. Ну, я не знаю, я не почув, звідки, власне, ця земля візьметься. Що думає з цього приводу депутат обласної ради? Проблема набагато глибша. Ви знаєте, проблема ще в тому, що люди очікували, що сьогодні на підприємство будуть призначені керівники, прозоро, відкрито, ті керівники, яких вони знають. Наприклад, якщо взяти підприємство «Виноградна долина», то люди просять назначити нам сьогодні Подгородинського депутата обласної ради, який там працював 20 чи більше навіть років. І ми йому довіряємо, ми знаємо, що при ньому у нас була заробітна плата, при ньому платились податки, при ньому в господарстві був порядок і господарство розвивалося. І саме цікаве, що такі, так як декларували, що так, ми за прозорість, за зміни в якісну сторону, а виходить, вчора навіть голова адміністрації сказав, що він уже подав якусь іншу людину, а не Підгородинського, на характеристику на керівника цього підприємства. Така сама історія відбулася з Типовим. Люди з державного підприємства приїхали і розповідають про те, що туди сьогодні заводять чорні душі якісь, незрозумілих людей, які навіть не проживають в цьому населеному пункті, ніколи не працювали. Звільняють людей, які там все життя пропрацювали з порушенням трудового законодавства. І все це робиться під те, щоб коли буде значить розпаювання і отримання паю, щоб отримали взагалі чужі люди, отримали паї. А ті, які все життя прожили в цьому селі і пропрацювали в цьому господарстві, вони нічого не отримують. І от за що вони бояться. І така сама ситуація, я вам скажу, по всім державним підприємствам, які сьогодні знаходяться на території Миколаївської області. Тому проблема досить велика. І найголовніше, ми вчора так і не почули відповідь, а як і коли люди отримують землю. Тому що голова адміністрації, ви правильно кажете, вчора пообіцяв, ви будете землею. А прем'єр-міністр вчора на передачі нічого конкретно не сказав. Чи буде розпаювання державних підприємств, чи не буде? Тому що сьогодні ми бачимо, що є заяви, що державні підприємства – це державна земля, і держава буде продавати потім цю державну землю. Хоча інші депутати Верховної Ради кажуть, а навіщо продавати цю державну землю? Вже тоді лишіть її в державі, або частину розпаюйте, роздайте людям. Ну, я поясню, чому вони кажуть, частину розпаюйте. Тому що, якщо, наприклад, в підприємстві працює, умовно кажучи, там 50 осіб і має там 5 тисяч гектар, ну, зрозуміло, ніхто ж не буде розподіляти паї там по 100 гектар чи більше. Ви розумієте, да, за що я кажу? Тому, звичайно, частину землі розпаюйте, роздайте людям, а та частина, яка лишиться, дійсно, нехай буде в державній власності. Але сьогодні є відчуття і острах, що просто готують, щоб потім масово розпродати всю цю державну землю і одноразово отримати гроші цим ділкам. От і все. Або просто пройде приватизація цих державних підприємств разом з землею. Ну, це те ж саме. Для людей це нічого не змінює. Люди сьогодні хочуть мати гарантію, що вони отримують свій пай.
з одного боку, їм голова адміністрації вчора пообіцяв, але це ж така історія. Він сьогодні тут пообіцяв, завтра його переведуть на роботу в Київ, наприклад, чи в якусь іншу область, і хто буде відповідати перед цими людьми? Ну так все-таки, сесія проголосувала за звернення до... Сесія проголосувала, по-перше, звернулись до правоохоронних органів, щоб вивчили всі факти незаконного звільнення і призначення людей в ці господарства. Сесія звернулася, запропонувала фонду держмайна призначити Подгородинського Миколу керівником державного підприємства «Виноградна долина». Сесія звернулася до Кабінету міністрів та президента України щодо розпаювання земель по всім цим підприємствам. Отже, з 1 квітня у нас вступає в дію черговий етап медичної реформи. Ну і чуємо так багато тривожних сигналів щодо того, як будуть працювати та фінансуватися стаціонарні медичні заклади. Ну, власне, ця тема підіймалася і на сесії. Не знаю, у вас як депутата обласної ради є якесь бачення? Можливо, є якісь те, що називається болеві точки, які ви також виділяєте? Я скажу одразу, я не є фахівцем саме в медичній галузі, але для того, щоб реформу продовжувати, потрібно, щоб і в уряді, і в спеціалістів була сила волі. Тому що я розумію, непопулярні речі, їх проводити сьогодні в країні досить важко. В той же час, якщо взяти первинну ланку, ту, яка вже проведена, то ми бачимо, є позитивні відгуки від того, і багато спеціалістів навіть з другої ланки перейшли працювати до первинної, тому що сьогодні там зарплати вищі, там в когось 15, в когось 17, в когось 20, в залежності від ситуації, від регіону. І це дало можливість залучити туди спеціалістів і налагодити там роботу. Друга ланка, вона більш важлива, більш складніша. І з того, що я бачу, навіть вчора новий міністр охорони здоров'я мав свою позицію, депутати Верховної Ради мали іншу позицію, але ті острахи, про які я вчора почув, звучали приблизно так, що з одного боку не буде вистачати фінансування, а з іншого боку, чи дійсно з 1 квітня вже є можливість запустити другу ланку. Тому такі острахи на сьогоднішній день є. Проблема може заключатися, ну от я, наприклад, днями поспілкувався з ним, з те, що називається практикуючих медичних працівників, і людина каже про те, що ті гроші, які закладаються за певні послуги, вони не відповідають навіть тим протоколам, які, знову ж таки, медики повинні виконувати для того, щоб надати кваліфіковану медичну допомогу в тому чи іншому випадку. І це означає, що хтось цю різницю матиме компенсувати. Очевидно, це сам пацієнт. І люди, напевно, просто не будуть розуміти. Ну як же так? Всі говорять про те, що медицина безкоштовна, реформа успішна, а мені потрібно викладати і там досить суттєві суми. От цьому може виникати проблема, мені здається. І тоді дійсно будуть говорити, ну, в принципі, говорити будуть, ну, це, в принципі, вся влада винувата. Влада винувата. Не будуть розбиратися, провладний ви, неправладний. В цьому ж може заключатися проблема також. Згоден. І це ті виклики, які стоять перед новим Кабінетом міністрів. Очікували, багато хто очікував, що на сесію буде винесене питання управління комунальним майном. Тема активно обговорювалася на комісіях перед сесією, але в порядку денному цього питання не було. Ну, наприклад, я як пересічний миколаївець здивувався, тому що фактично питання не вирішене вже рік. Скоро рік, як не вирішене. Собственно, чого чекаємо? Відповідь дуже проста і відверта. З боку адміністрації і ті депутати, які орієнтуються сьогодні на Стадніка, сьогодні блокується це питання. Адміністрація робить все для того, щоб обласна рада не довела це питання до логічного завершення. Оце якщо коротко. Коли це питання може таки потрапити в сесійний зал? Ви знаєте, сьогодні... А це дійсно, от якщо з технічного боку, це дійсно проблема для Миколаївської обласної громади? Ну, я, наприклад, не розумію, яка кількість комунального майна може приватизуватися, просто знаходиться в управлінні. Тобто наскільки це гостра проблема? А проблема гостра, я вам поясню в чому. Просто всі питання сьогодні підвішені. Тому що, наприклад, от будівлі, які навіть були, пам'ятаєте, проблема по будівлю з рідним прибужжям, яке знаходиться в центрі міста. Багато хто казав, що всі хочуть його забрати, чи придбати, чи прихопити. А сьогодні воно стоїть нікому не потрібно і воно руйнується. Так от поки сьогодні адміністрація не дає можливості обласній раді все ж таки вже взяти це комунальне майно і почати ним розпоряджатися, просто от такі будівлі сьогодні стоять і руйнуються. От проста проблема.
Якась ну, а ідея. тим часом, те, що називається, відчуваємо подих виборів місцевих, які наближаються. Ну, бачимо певні процеси в обласній раді відбуваються. Наприклад, вчора на сесії було заявлено про створення нової депутатської групи. І фактично цю депутатську групу очолив ваш вчорашній колега по фракції, депутат Катрич, я ж правильно розумію. Створена Миколаївщина, наша батьківщина. Можемо припустити, що такий рух депутатів між фракціями почнеться зараз, і в тому числі і з вашої фракції. Яка ситуація у фракції взагалі, у фракції, ну і, власне, в партійній структурі взагалі в області? Цікаве питання. Я вам скажу, на сьогоднішній день у нас Європейська солідарність проходить процес очищення і одночасно проходить процес оновлення. Ми сьогодні повністю проходимо перереєстрацію наших членів партії, тобто всі члени партії, які були, вони сьогодні обзвонюються, запрошуються до офісу з паспортом. Ті, які підтверджують своє членство партії, вони лишаються, ті, які не підтверджують, ми їх виключаємо. Багато оцінюється. Я вам скажу, ще остаточних даних нема, але на сьогодні, я думаю, десь 50 на 50. От лишиться 50. І для нас це, я вважаю, дуже добре, тому що ми маємо розраховувати саме на ту команду людей, які ідеологічно за проєвропейську Україну, про незалежну Україну. І всі люди сьогодні якраз і процес очищення, і процес оновлення, тому до нас приходять люди, вступають в партію з ідеологією от, проукраїнською. І це дуже добре, тому що з цими людьми ми на одному подиху розподіляємо одні ідеї, і я думаю, будемо працювати і надалі. Що стосується депутатської фракції, ми не забороняємо всі, ми, до речі, перед цим ми виключили декількох депутатів з фракції. Зараз ті депутати, які виходять, це природні процеси. Ми з ними лишаємось в конструктиві по роботі в обласній раді, а кожен для себе вирішує ті питання політичні, які вважає за потрібне. Тобто ви налаштовані досить оптимістично. Абсолютно. Сьогодні, ви знаєте, сьогодні Європейська солідарність, це є, я вважаю, якраз такий форпост за порукою на Миколаївщині і Миколаєві тої команди політичної, яка буде відстоювати саме національні інтереси, інтереси Миколаївщини і проєвропейський напрямок розвитку нашої держави. Михайло Талпа, депутат Миколаївської обласної ради та голова Миколаївської обласної організації партії «Європейська солідарність», був сьогодні нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, на краще, успіхів вам. Дякую вам. До побачення. До побачення.